Тим часом сьогодні на переговорах тристоронньої контактної групи у Мінську Україна заявила, що проведення фейкових виборів на окупованих територіях Донбасу абсолютно недопустиме. В ОБСЄ також цілком на нашому боці. Усе докладно розкаже Андрій Гетьман, він зараз на зв'язку. Андрію, добрий вечір, тож чекаємо на подробиці. Інно, головна тема переговорів у білоруській столиці – псевдовибори, які так звані ДНР і ЛНР збираються провести у листопаді. Ця ініціатива прямо порушує мінські домовленості. Про це заявляє і українська делегація, і спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. По моєму мненню, вибори ФОРДО і ОЛО не відповідають ні букві, ні духу мінських соглашень. Українська делегація наполягає, вибори в ОРДЛО можуть відбутися лише за українськими законами, за участі українських партій та українських журналістів. Під час голосування мають бути присутні міжнародні спостерігачі. Все це чітко прописано в Мінських угодах. Бойовики збираються у кандидати висунути своїх спільників, а вибори прагнуть проводити під дулами російських автоматів. Звісно, ні про яку об'єктивність не може йти мови. Українська делегація закликала Росію публічно висловити своє ставлення до псевдовиборів і відмовитися від фейкового голосування, яке здатне звести на нівець важкі зусилля з врегулювання ситуації. Також українська делегація констатувала, що під час шкільного перемир'я збільшилася кількість обстрілів, а на окупованій території спостерігачі ОБСЄ зафіксували новітню російську військову техніку. Поки ж бойовики часто перешкоджають роботі спостерігачів. ОБСЄ зафіксувала присутність на цій частині Донбасу 4 новітніх радіолокаційних системи виробництва РФ – «Леєр», «Красуха-2», «Беліна», «Репелент-1». Аби зробити перемир'я по-справжньому ефективним, необхідно припинити постачання зброї, техніки та боєприпасів. Саме тому українська делегація наполягає, ОБСЄ має працювати на всій окупованій території, включно з українсько-російським кордоном, через який нині Москва постачає на Донбас найманців і зброю. Координатор ОБСЄ Тоні Фріш доповів про зустріч з українцями, які перебувають у тюрмах на окупованих територіях. Офіційний Київ сподівається, що дипломата допустять і до інших наших співвітчизників, яких утримують бойовики, адже Тоні Фріш всіх відвідати так і не зміг. Тож робота зі звільнення заручників триває. Інно. Дякуємо Андрію. Отже, це був наш Андрій Гетьман з новинами з переговорів у Мінську.